Ведуча «Ехо Москви» поїде з Росії через напад на колегу. Головний редактор радіостанції «Ехо Москви» Олексій Венедиктов розповів, що ведуча Ксенія Ларіна поїде з Росії мінімум на півроку з міркувань безпеки. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу «Дождь». «Я прийняв рішення евакуювати Ларіну з країни, і вона залишить країну мінімум на півроку, поки їй не буде гарантована безпека, бо наступний удар ножем в горло може бути після цієї передачі від Соловйова, а він буде підбурювачем», – пояснив він. «Свої програми на М вона продовжить вести віддалено», – додав головний редактор. Венедиктов вважає загрозою безпеки програму Володимира Соловйова на радіо «Вести ФМ», де обговорювався напад на іншу журналістку М Тетяну Фельгенгауер. 23 жовтня в редакції «Ехо Москви» невідомий увірвався до редакції і напав на ведучу, поранивши її ножем в шию. Після цього її ввели в стан штучної коми. Ларіна ж підтримала колегу і опублікувала обвинувальний пост на адресу Соловйова. За матеріалами сайту news.gr.com.